Вітаю! Це прогноз погоди у ділових столицях світу. Я його ведуча Ірина Селюкова. Сьогодні розповім вам про очікування синоптиків на 22 грудня. А поки перейдемо до новини. В Японії на звичайних дорогах з'явився перший безпілотний автомобіль. Щоправда, поки в тестовому режимі і лише на шосе в центрі острова Хонсю. Автономний мікроавтобус оснастили камерами та радарами, що розпізнають інші автомобілі, пішоходів і дорожні знаки. Поки машині дозволено їхати максимум 15 км на годину. За рухом безпілотника стежить оператор, який може зупинити авто в екстреній ситуації за допомогою системи дистанційного керування. А тепер про погоду. У ділових центрах Європи погода буде похмурою. Ясно лише, у Мілані тут термометри зафіксують 5 градусів тепла, плюс 8 та дощ обіцяють в Амстердамі, а найтеплішою буде погода в Лондоні. Там повітря прогріється до 11 градусів із позначкою плюс. У головних містах Америки теж буде похмуро. У Вашингтоні обіцяють 7 градусів тепла. На градус прохолодніше буде у Нью-Йорку, а у Торонто пройде невеликий сніг. Стовпчики термометрів тут опустяться до мінус 2 градусів. На сході переважатиме ясна погода. Тепло буде в індійському місті Делі. Там обіцяють 21 градус із позначкою плюс. На 10 градусів холодніше буде в Токіо. А в Сеулі синоптики прогнозують невелику хмарність. Тут стовпчики термометрів зафіксують плюс 8. Відвідувачів Об'єднаних Арабських Еміратів досі можуть насолоджуватися літньою погодою. Денна температура в Дубаї становитиме плюс 26, а в Абу-Дабі та Ер-Ріяді на 2 градуси прохолодніше. В Каїрі прогнозують невелику хмарність. Проте тут буде найтепліше – 30 градусів вище нуля. 22 грудня буде відносно теплим у більшості ділових центрів світу. Дощ зустріне тих, хто приїде до Амстердаму. А відвідувачі Каїру, Дубаю та Абу-Дабі потраплять у справжнє літо. І з вами була Ірина Селюкова. Бажаю вам вдалих відряджень!